Шановні мешканці будинки по вулиці Українська 85-85А. Велике прохання не покидати свої квартири. У вашому будинку проводиться планова дезінфекція місць загального користування. Залишайте свої квартири до закінчення заходів з дезінфекції. Шановні мешканці будинки по вулиці Українська 85-85А. Велике прохання не покидати свої квартири. У вашому будинку проводиться планова дезінфекція місць загального користування. Залишайте свої квартири до закінчення заходів з дезінфекції. На спиртовой основе, наподобие антисептика. Ну вот этот бачок, получается 20 литров, сюда 5 грамм, 5-6 грамм этой химии. Это же добрый. И бачка хватает на 12, на 15 этажей. Да, вот там и стоим, нормально. А что это моё будинка? Доброго дня. Зараз будет обробка вашего будинка. А, хорошо. Да. Велике прохание не покидайте свою квартиру. В вашему будинку проводится плановая дезинфекция мест загального користования. Залишайте в своих квартирах до закінчення заходів с дезинфекцией. Ми допомагаємо нашим ОСББ обробляти їхню територію, дезінфікувати місця загального користування, під'їзди, ліфти, парадні. Силами Ірпінської міської ради ми обробляємо наш комунальний сектор і площі, парки, але є зараз вільні потужності і ми допомагаємо, хто виявляє бажання нашим ОСББ. Зокрема, в цьому будинку сьогодні зафіксований случай коронавірусу, його будуть так дуже тщательно обробляти. Шановні мешканці